Доброго вечора, друзі. Я кажу всім ще раз. Інформаційний марафон продовжується на п'ятому каналі. Маємо ще півгодини на спілкування. І сьогодні на зв'язку з моєю студією політолог Ігор Рейтерович. Ігоре, доброго вечора. Рада вас бачити і чути. Давайте поговоримо про те, що останніми днями відбувається на Росії. Три легіони, Сибірський батальйон, Легіон Свободи Росії, РДК, зараз в Курській і Білгородській області, говорять, що вони не будуть зупинятися, говорять про свої успіхи, про те, що як вони там з командними пунктами розправляються, як на них реагують місцеві мешканці. Ну і, власне кажучи, мета їхня – і піти на вибори, як вони говорять, які відбудуться цієї неділі. Як ви оцінюєте цей процес? Провокація, серйозний початок якогось двіжу на Росії, налякати Путіна, навпаки, відволікти увагу від того, що буде відбуватися у Москві. Яка ваша версія? Ну, я думаю, що в першу чергу це все ж таки інформаційна операція, спеціальна операція, яка дійсно покликана десь відволікти увагу від виборів на Росії, показати, що війна відбувається громадянська, тут важливе дуже уточнення, да, на території, власне, Російської Федерації, і показати, що ніякого міцного кордону, ніякої можливості там тримати повністю ситуацію під контролем у російської влади на сьогоднішній день немає. Ну, принаймні, на місцевому рівні є певні проблеми, можливість ходити туди, ну, в принципі, достатньо просто з боку представників оцих російських добровольчих загонів. Вони не в перший раз, до речі, роблять. Це в тому числі і удар по тим заявам російської влади, що вони повністю контролюють ситуацію. Дуже показово, що Путін фактично змушений був прокоментувати цю історію навіть в своєму інтерв'ю для пропагандистських медіа російських, які він дав буквально от нещодавно. І він достатньо велику увагу приділив якраз оцім подіям. Ну, він, звичайно, сказав, що ми там все контролюємо, все у нас під контролем. Але насправді це свідчить про те, що проблема є, вона достатньо серйозна, і російська влада поки що не знає, як її вирішити. Тим більше, що вона розуміє, що в принципі, масштаби подібних речей, вони можуть суттєво збільшуватися. І, ну, за умови, що все більше росіян дійсно будуть займатися справжньою опозиційною діяльністю, а така опозиційна діяльність можлива тільки через участь от в подібних військових формуваннях, ну, тим більше проблем буде виникати на Росії. І є ще один дуже важливий момент. Всі ці речі, мені здається, демотивуюче діють на, як мінімум, частину російського населення. Вони, ну, вганяють їх далі в, знаєте, атмосферу такої апатії, певною мірою депресії, тому що вони бачать, що війна вже тут якби під боком, а не десь там далеко в телевізорі. І, можливо, це навіть буде мати певний вплив на, ну, не стільки на результати виборів так званих Путіна, тому що результат там вже намальований, скільки взагалі на процедуру. Ну, тобто менше росіян прийде, будуть менше стояти в якихось там чергах, ну, пропагандисти будуть менше знімати якісь там, ну, якихось там сюжетів, де будуть показувати величезну підтримку Путіна. Мені здається, що більш демотивуюче на росіян діють дрони, які літають над в російському небі і попадають дуже часто в нафтопереробні заводи і в те, що дуже швидко загорається і палає. От сьогодні ми говорили про Рязань, про там, про те, що там є влучання, дуже це все картинка красива і мила для нашого ока. Наскільки це нервує росіян? Я розумію, що на вибори це не вплине, от, але що далі? Дивіться, тут є два фактори. Є фактор, от який ви згадали, психологічний, давайте так скажемо, є економічний. За два дні було нанесено ударів, які призвели до пошкодження 12% потужностей з переробки нафти. 12%. Оце справжні санкції, до речі. Угу. Ті, які ми давно сподівалися. Оце реально їх б'є дуже сильно по економіці. В них, до речі, продовжує, я просто сьогодні з величезним задоволенням зранку прочитав в кількох російських пабліках. Ну, в нас робота з вами така, що приходиться читати навіть цю дурню, але записи реальних там економістів російських, які написали, та ну не хвилюйтеся, ціни і так би зростали на пальне, це жодним чином не пов'язано з цими ударами. Хоча всі прекрасно розуміють, що воно якраз з цими ударами пов'язано. І далі російська влада опиниться просто в ситуації або підвищувати ціни, вводити талони, в тому числі на видачу там цього пального в межах країни, ну, наприклад, там представникам сільського господарства, да, оскільки в них там по 17 скоро починається і так далі. Або продовжувати продавати це за кордон, заробляти валюту, але тоді залишити
без достатньої кількості цього пального в власних якихось виробників. А з психологічної точки зору це дуже важливий фактор. Чому? Тому що, ну, ми ж бачили от всі ці відео, це ж росіяни самі їх заливали в мережу, скидали, і вони на них реагували надзвичайно емоційно. І у багатьох проскальзувала така думка, що що ж це така за влада, яка казала, що все під контролем, а я тут зранку прокидаюся і бачу, який контроль на заводі. Тим більше, що, знаєте, удари часто наносяться по таким заводам, які є містоутворюючими. Тобто, навіть якщо вони в великих містах розташовані, там працюють там цілі райони, скажімо, зосереджені довкола цих заводів. І тому це, зрозуміло, дуже сильно б'є по соціальній ситуації, взагалі по сприйняттю росіян того, що відбувається. І знов-таки в більш віддаленій перспективі це буде мати наслідком апатію, депресію, злість. Але тут, дивіться, тут злість буде спрямована навіть не стільки проти України, тому що їх і так накачали цією злостю, ненавистю. Вона почне більше вже виплескуватися, ну, як мінімум, на представників місцевої влади, а потім, можливо, і на представників центральної влади. З однієї простої причини. А де ті мільярди, які ви заклали в бюджет на оборону, і чому ці мільярди жодним чином не захищають наші заводи від попадань безпілотників? От той кадр, який був сьогодні зранку, коли два безпілотники влучають в один і той же самий об'єкт, причому він такий, знаєте, в нього достатньо складно було влучити, це не якась там величезна будівля, свідчить, ну, по-перше, про точність, про якість, от нанесення цих ударів і про розуміння, куди насправді треба бити. І це найбільше, мабуть, демотивувало сьогодні, на сьогодні росіян, які бачили всі ці відео, тому що, ну, вони розуміють, що вони розбудили такого дракона, і він тепер починає їм мститися, в тому числі на їх території. Можливо, потім вони почнуть задавати і інші питання. А чому в нас до 22-го, а дехто, хто розумніший, і до 14-го року нічого подібного не відбувалося? І що ж це спричинило такі дії, які вони бачать на сьогоднішній день на території Російської Федерації? Бачите, безпілотники точно в ціль влучають в російські об'єкти, а російські ракети влучають в житлові будинки, на жаль, українські. От після вчорашнього вечора це Кривий Ріг, Суми і Миргород. І це, на жаль, дуже сумно. Хочу запитати ось про що. Бойові загони Навального. Відео написали. Нарешті з'явилися бойові загони Навального. Це по-перше. По-друге, вони записали відео, що на вибори не ходіть, бо ми будемо зривати виборчі дільниці. І це все дуже страшно і небезпечно. Тут дискусія, чи це спецоперація ФСБ, чи дійсно якісь прихильники Навального зібралися. Як ви вважаєте, що це може бути? Знаєте, я більше схиляюся до того, що це якраз спецоперація якась ФСБшників, які її так от запускають. Таким же явка потрібна на виборах? Навіщо їм? Ну, дивіться, тут є такий цікавий момент. Ну, давайте не будемо... Я поясню, що я маю на увазі. Да, з одного боку їм треба явка, з іншого боку тут же ж момент в тому, що, можливо, ми через пару днів побачимо доблесних, ну, в лапках, ФСБшників, які схоплять всіх цих людей, які, типу, записували відео. І скажуть, що ситуація під контролем. Якщо цього не відбудеться, ну, тоді можна буде говорити про те, що це якась ініціатива з боку дуже нечисленних, мабуть, росіян, які дійсно є якимись там опозиціонерами, які справді розуміють, що відбувається. Тому що, ну, якщо подивитися на офіційні заяви тих, хто називає себе опозиціонерами, в тому числі тих, хто має відношення до Навального, вони ж на вибори пропонують зовсім іншу історію. Історію, яка відверто підіграє Росії, ну, російській владі. Вони говорять, що навпаки, давайте в 12 годин прийдемо і там покажемо, подивимося один на одного і продемонструємо натовпи людей на виборчих дільницях. Так, слухайте, так ви ж створите просто картинку для російської влади. Ви ж не будете стояти з транспарантами, що ми проти Путіна, вони до цього не закликають. Вони, типу, просто прийдуть і щось там намалюють в бюлетенях. Так ніхто відео про бюлетені знімати не буде. А от відео про натовпи людей знімуть і розганять по всім каналам. І потім будуть видавати це, як, знаєте, додатковий фактор легітимності Путіна. Що всі прийшли за нього, проголосували, він лідер воєнного там часу і так далі. Тому хотілося б вірити, що, знаєте, хтось прокинувся нормальний там в російській опозиції, і вони зрозуміли, що взагалі-то треба не брати участь в виборах, а треба їх дійсно максимально зривати, робити все для того, щоб Путін не був визнаний там легітимним президентом. Але, ну, щось мені підказує, що це або дуже нечисленна група людей, або дійсно якась провокація. А російська опозиція, вона продовжує жити в своїй якійсь реальності. Це дуже тепла, дуже сита така реальність, яка далеко знаходиться від Росії. І ті речі, які вони пропонують, вони не те, що є безглуздими, вони відверто підіграють російській владі.
Сьогодні Путін, коментуючи російські батальйони, які там розгулюють Курською, Білгородською областями, сказав, що це українська провокація, це потрібно Україні для того, щоб вийти з якимись позиціями на переговори. Оце, що він сказав про переговори, це його мета чи українська? Ні, це його мета. Він, дивіться, він знов окремо там приділив блок свого виступу цьому питанню. Він знову озвучив ці неадекватні вимоги, але видно, що їх ця тема тригерить. Він, звичайно, її подає через призму, що це, типу, потрібно в Україні. Згадував там, що там про відсутність патронів і так далі. Ну, насправді ситуація не настільки критична, як він собі там хоче виявляти. І ці прекрасно все розуміють, тому що дійсно, ну, заради справедливості треба сказати, що і останнім часом фронт дещо стабілізувався, і росіяни поступово починають видихатися, і десь до середини квітня, як кажуть військові експерти, вони остаточно видихнуться, ви змушені будуть взяти, ну, як мінімум, кількамісячну паузу для того, щоб перевести дух, там, накопичити знову якісь ресурси, резерви і так далі. А ми ж сидіти, склавши руки, при цьому не будемо. Тому Путін не дарма завів цю шарманку чергову, що давайте там думати про якісь перемовини. Він таким чином вважає, що зможе, ну, якось вплинути, звичайно, не на Україну, він не розглядає Україну, українське керівництво, як якихось там суб'єктів. Ну, цих перемовин, він вважає, що він таким чином зможе якось вплинути на західні еліти, і вони, ну, будуть мати на увазі, що з Путіним рано чи пізно можна буде сісти за стіл перемовин. І в своїй реальності він просто максимально піднімає ставки, намагаючись, ну, виторгувати собі гарні стартові саме можливості, для того, щоб, ну, можна було навіть потім це деякою мірою там опускати, в його розумінні, тому що, ну, воно ж далеко не факт, що воно так буде насправді, ну, і виторгувати більш-менш прийнятні для себе умови. Але те, що ця тема в них знову завірусилася, ну, це помітно неозброєним оком. Я думаю, що тут є прямий взаємозв'язок якраз от з ситуацією на фронті, яку ми зараз спостерігаємо. Так, ми чекаємо, що європейські лідери будуть приймати рішення щодо України, як посилити допомогу. Сьогодні був анонс, що Шольц, Макрон і Туск зустрінуться для того, щоб зняти всі питання, які, ну, які різні позиції щодо цього напрямку. І мені здається, що, що питання, на які вони по-різному дивляться, багато. Останнє повідомлення, яке поширює Associated Press, і його перецитовує Інтерфакс Україна. Канцлер Олаф Шольц заявив, що авіаційні крилаті ракети «Таурус» належать до озброєнь, для контролю над якими потрібні німецькі військові. Тому вони не можуть бути передані в Україну, тому що разом з ракетами в комплекті мають іти, судячи з усього, і німецькі військові. А це є поки що неприйнятно для Німеччини. Що ви думаєте про це перекидання цитатами про військових, про ракети, про обмін Таурусів на Storm Shadow і так далі? Що не так? Ну, для Шольца не так два моменти. Перший момент. Німеччина не має власної ядерної зброї, на відміну від Франції і Британії. В нього є якесь побоювання. Як на мене, воно ірраціональне, але, ну, воно в нього є. Ми повинні це враховувати, що це може стати якимось там додатковим приводом для Росії нанести якийсь удар по Німеччині. Він, правда, забуває, що на території Німеччини є американська ядерна зброя і є американські солдати. І, відповідно, якщо туди щось прилетить, то з високою ймовірністю це буде напад прямий, в тому числі, на Сполучені Штати. А другий момент, от він, на жаль, для нас більш тут об'єктивний і, на жаль, не дуже сприятливий. Він вчепився от в останні результати соціологічних опитувань, згідно яких переважна більшість німців з одного боку виступає за продовження підтримки України, але з іншого боку також проти передачі Таурусів. В них також оцей стереотип десь там укорінився, і вони проти цього виступають. Але мені здається, у зустріч цього трикутника Веймарського, да, Макрон з Туском поїдуть до Шольца, воно буде присвячене не стільки прямій передачі ракет безпосередньо Україні, скільки підготовці, судячи з усього, цього кругу обміну. Ну, коли вони ракети передадуть там Британії, а Британія передасть нам більше, там, наприклад, Storm Shadow. Чому я про це так кажу? Тому що вони буквально вчора почали масову перевірку цих ракет. Значить, про це писала там і німецька преса, в тому числі.
Вони провели їх інвентаризацію, вони, значить, оцінюють, в якому стані вони знаходяться. От просте питання: навіщо це робити, якщо ви не збираєтеся, ну, якось ці ракети використовувати або, наприклад, кудись їх там передавати? Тому я думаю, що тут, скоріш за все, мова йде про все ж таки підготовку якогось рішення, яке з одного боку дозволить Шольцу зберегти обличчя в його розумінні, а з іншого боку, ну, дозволить допомогти Україні надати нам необхідну кількість, ну, там, тієї зброї, в тому числі тих ракет, які нам потрібні для протидії Російській Федерації. І вже після цієї зустрічі чекати візиту Макрона в Україну? Ну, логічно. Я думаю, що Макрон приїде лише тоді. Тут питання не в днях, да, коли він зможе щось дуже вагоме привезти. Ну, наразі в нього такого вагомого немає. Те, що там національні збори підтримали Україну і так далі, це все чудово, але це не ратифікація, до речі, тієї угоди про безпекові зобов'язання. Це просто таке, знаєте, ну, позиція зборів, які не несе обов'язково якоїсь сили. Тому йому дійсно треба приїхати з чимось. Ну, він же зараз цьому зацікавлений, що можна гарно подати. Можливо, це буде от якраз після візиту в Німеччину. Він приїде, скаже: все, ми домовилися, от ми зробимо таким чином, більше скальпів, більше Storm Shadow, ви отримаєте в найближчий час, це буде великий пакет, і будете використовувати, ну, ці ракети так, як ви вважаєте за потрібне. Тому я думаю, що після цього якраз на зустрічі треба буде чекати. Сполучені Штати оголосили про перший пакет допомоги Україні з початку року. Це інформація вчорашня, 400 мільйонів доларів. В цьому пакеті атакамси, і кажуть, що будуть атакамси далекого радіусу дії на 300 кілометрів. Але, ну, 400 мільйонів доларів, хотілося б більше, я скажу так дипломатично. Чого чекати від Сполучених Штатів? Коли включаться якісь резервні варіанти допомоги Україні, крім блокування того бюджету, який було передбачено? Ну, дивіться, резервний варіант, в них залишається от ті 5 мільярдів, менше вже, до речі, 5 мільярдів, які є в розпорядженні Пентагону, вони можуть їх виділяти безпосередньо на підтримку України. Можуть. Тобто тут їм не потрібна згода Конгресу, це гроші в їхньому вільному користуванні. Вони поки що цього не робили, хоча кажуть, що пару сотень витратили, наприклад, мільйонів на підготовку наших військових. Там, причому це якесь там азійське командування американське, ну, давало дозвіл на це, там, ну, європейське, ну, тобто явно не ті, на які сидять безпосередньо там в Пентагоні. Тому цей ресурс і резерв, він залишається, але все ж таки ключове сподівання повинно бути на цей пакет безпековий, який повинен проголосувати Конгрес. Сьогодні зранку, ну, по суті, ну, вночі там, да, почалася процедура альтернативна, коли почали збирати підписи для того, щоб винести цей пакет на розгляд до Конгресу без згоди і без участі спікера. В них є така можливість, в них є така процедура. Там треба 218 підписів зібрати. Ну, наскільки мені відомо, там, от коли вони почали це і завершили там в перший день, вони назбирали, ну, достатньо багато, там щось 160 чим-то підписів було. Тому, можливо, вони зможуть це довести до логічного завершення, і тоді ситуація, повірте, дуже швидко вирішиться. Тому що якщо цей пакет, ну, в тому форматі для Ізраїля, наприклад, України і Тайваня, опиниться безпосередньо в Конгресі, необхідна кількість голосів за нього знайдеться. Тому що двопартійна підтримка, вона насправді нікуди не поділася, вона є, і треба просто подолати оці такі процедурні негаразди, які, ну, блокували виділення цих коштів. Відбулася зустріч польського президента Анджея Дуди і Джо Байдена. І якраз це відбулося в дні, коли відзначалася 25-та річниця вступу Польщі до НАТО. І аналізуючи це, розумієш, що, ну, приїхав президент країни, повноправного члена НАТО, говорити про безпеку Східного фронту. Наскільки Польща в цій конфігурації лишається адвокатом України в Сполучених Штатах? Наскільки, на вашу думку, доносить президент Дуда небезпеку, яка загрожує його країні через війну в Україні? Тому що Польща серед країн НАТО виділяє на оборону зараз найбільше – 3,5% ВВП. Тобто Польща лідирує, навіть не Сполучені Штати, розуміючи ці ризики. От оця тривога була донесена куди треба, в ті потрібні кабінети в США?
Ну, дивіться, в першу чергу Польща є адвокатом інтересів Польщі, це треба розуміти, і Дуда, да? Він поїхав говорити про це. Але я думаю, що в контексті саме військової співпраці і розширення співпраці на рівні НАТО, Польща, да, залишається адвокатом України. Тому що поляки розуміють, що в них не вистачає зараз ні часу, ні ресурсів, щоб підготуватися максимально там, ну, до найгіршого сценарію, який може бути. І цей час їм може дати тільки Україна. Тому я думаю, що Дуда багато про це говорить і багато, ну, розумієте, з іншого боку, йому немає сенсу переконувати в чомусь там Байдена, тому що Байден-то не проти надання допомоги. Він цю ідею підтримує, також її усіляко лобіює. Тут питання більше до Конгресу і, ну, до Конгресу, особливо республіканців. От тут є цікавий момент. Дуда, в принципі, є президентом, який представляє якраз оцей консервативний напрямок. Тобто, в принципі, він з республіканцями без проблем може говорити зрозумілою їх мовою. Ну, і мовою, яка буде заснована на певних ідеологічних засадах. І якщо він цей візит використає не тільки для спілкування там з президентом США, ну і в тому числі для перемовин з представниками тієї ж республіканської партії, ну, можливо, ми побачимо додаткову кількість голосів на підтримку України. Тому що логіка у поляків дуже проста зараз, і вони її чітко відстоюють. Нам треба більше часу, і цей час нам може дати тільки Україна. Тому треба підтримувати Україну. Вона, ну, достатньо відкрита, я б навіть сказав, там деякою мірою цинічна, але вона нам абсолютно вигідна, тому будемо сподіватися, що полякам навіть, ну, на такому рівні більш ефективно, ну, вдасться її просувати. Давайте до внутрішніх українських політичних тем повернемося. Заява Європейської солідарності. Фракція «Європейська солідарність» публічно звертається до голови Верховної Ради Стефанчука з вимогою неухильного виконання своїх конституційних повноважень і закликає негайно повернути роботу найвищого законодавчого органу до вимог закону і регламенту. Чому така заява з'являється нині, як ви вважаєте? Ну, я думаю, що ключова причина в тому, що Верховна Рада просто не працює. Ну, слухайте, ну це ж якась неприпустима абсолютно ситуація, коли відкладають постійно ці, ну, сесійні дні, знаходять якісь, ну, відверто неадекватні, як на мене, причини, там терміново треба поїхати на фронт. Я вибачаюсь, народні депутати, в принципі, це можуть робити регулярно, постійно, без такої вказівки. І наскільки мені відомо, дуже багато народних депутатів так і роблять. Вони, правда, не слуги народу, ну, тобто не належить до цієї фракції, але тим не менше. Але те, що ми бачимо останні два тижні, ну, слухайте, ну, це ж кричуща абсолютно історія. Парламент воюючої країни не може зібратися, і керівництво замість того, щоб призвати депутатів до законності, до необхідності виконувати ті повноваження, ну, ті обов'язки, які на них покладені, і правильно, ефективно користуватися своїми повноваженнями, ну, воно, по суті, підіграє цієї історії. Таке, знаєте, відчуття, що чим довше Верховна Рада не збирається, тим краще, в тому числі, для керівництва. Менше головної болі і менше щось там треба коментувати журналістам, розказувати, чому парламент працює так, як працює. Працюємо зараз відверто не дуже добре. І тут, ну, добре, з одного боку, що звертаються там опозиційні фракції, але хотілося б почути і інших, і в тому числі окремих представників провладної фракції. Там вже є адекватні люди. Ну, чому вони з цим не звертаються, чому вони не вимагають, щоб Верховна Рада займалася тим, чим вона повинна займатися? Головне завдання перед нею, яке стоїть перед нею зараз, це приймати необхідні для країни закони. Причому по двом напрямам. Перший напрям – це національна безпека і оборони, це логічно, зрозуміло, очікуване, в тому числі закон про мобілізацію. Другий напрям – це європейська інтеграція. Там вже також накопичилося багато питань, які треба вирішувати. А то потім будемо дивуватися, чому знову відтермінують на місяць чи на пару тижнів початок там перемовин, да, запуск цієї процедури з Європейським Союзом. Тому що вони не проголосували за те, що повинні були проголосувати. Ну, цікаво буде подивитися, як Стефанчук відреагує. Щось мені підказує, що керівництво, скоріш за все, буде робити вигляд, що екстраординарного нічого не відбувається. Ну і чекати відмашки з Банкової, коли все ж таки депутатів можна буде зібрати, бо з ними там попередньо проведуть якусь роботу, ну і домовляться про якийсь більш-менш прийнятний результат. Ну, щодо Банкової, як ви вважаєте, там заміряють реальні рейтинги Зеленського і його оточення, тому що от Юрій Луценко був у попередній частині інформаційного марафону, він сказав, що звільнення Залужного зрізало рейтинг Зеленського десь на 10%, а може й більше. От, ну і подальші кроки так само можуть на це впливати. Ну, те, як він, власне кажучи, послав Залужного послом у Британію, вибачте за тавтологію,
От і дав зрозуміти, що це політична гра, і в такий спосіб він позбавляється політичного опонента. Що про я переконаний, що на Банковій ніколи не переставали міряти рейтинги. Вони це роблять регулярно. І питання в іншому. Вони публікують тільки незначну частину цих рейтингів, які вважають, ну, більш-менш для себе прийнятними. Ну, тобто є розуміння, що час від часу треба щось кидати в інформаційний простір, вони це роблять. А те, що останні рейтинги, вони, м'яко кажучи, не дуже там добрі для діючого глави держави, ну, це факт. Це, всі це прекрасно знають, особливо ті, хто має якесь відношення, навіть мінімальне, до політичної сфери. І далі ситуація буде дійсно погіршуватися. Тут питання навіть не стільки в Залужному, хоча це дуже вагомий зараз фактор, і він насправді так швидко не зійде з арени, як на це сподівалися в Офісі Президента. Там ж є ще й багато інших речей, які будуть бити по цьому рейтингу. Це, розумієте, це об'єктивна реальність. Насправді, ну, якби там думали в першу чергу про країну, ніхто би не звертав увагу на ці коливання рейтингу. Робили би просто свою роботу. А оскільки там на рейтингах зациклилися, ну, ми будемо мати з цим дуже великі проблеми, тому що це призводить до дуже, знаєте, такої, ну, слабкої в тому числі діяльності з точки зору там переобрання на себе якоїсь політичної відповідальності за ті чи інші рішення. Але отаке хитання і відсутність чіткої позиції по якимось питанням, от знов-таки той же закон про мобілізацію. Що ж багато хто говорить, що в нас же є Верховний Головнокомандувач, він може вийти і, ну, призвати депутатів там до нормальної роботи, взяти на себе якусь відповідальність, але він цього не робить. І це також з'їдає його рейтинг. Можливо, ну, не так швидко, але поступово його підточує, поступово зрізає там відсотки. Далі ця, ну, ця історія буде тільки набирати обертів. Тому там, да, там міряють, дуже уважно дивляться, і я думаю, що деякі такі дивні кроки, нервові навіть частково кроки, якраз обумовлені тим, що вони знають реальну ситуацію, і їм ця реальна ситуація, м'яко кажучи, не сильно подобається. У нас дві хвилиночки. Скажіть, як війна впливає на рейтинг президента? Ну, те, що відбувається. Спочатку вона впливала, ну, це дивне слово, на, позитивно, в тому сенсі, ну, на, в перші там рік, в перші навіть два роки, можливо, ну, півтора роки війни, так точно. І ми ж пам'ятаємо, який рейтинг був до початку широкомасштабного вторгнення, який він був потім. І там, ну, є об'єктивні моменти, є там певна, звичайно, заслуга президента в цьому і так далі. А далі почалося падіння. І це падіння буде наростати саме в контексті війни. Чому? Тому що коли відбуваються навіть зміни в військовому керівництві, і ці зміни нагадують, вибачте за таке слово, чистки, ну, воно, ну, це, до речі, не мої слова, про це говорить багато військових. Вони просто не будуть це казати на камеру, але вони все прекрасно розуміють. Коли прибирають там кілька, ну, навіть не десятків, кажуть, що майже до сотні доходить кількість там, ну, представників вищого командування, які були там зняті з різних посад, причому без якихось аргументів, ну, як це може вплинути на рейтинг Верховного Головнокомандувача? Звичайно, не в плюс, а тільки в мінус. Тим більше, що ситуація на фронті продовжує залишатися достатньо складною, і, знаєте, так от сталося, що її складність посилилася якраз після цих змін. Ну, можливо, це об'єктивний процес, ми це розуміємо. Це жодним чином там не знаєте, якийсь там плювок в бік командування нинішнього. Ні, воно професійне, воно на своєму місці робить все, що потрібно робити. Але зрозуміло, що певні такі коливання, ну, вони могли мати місце, і вони вдарили якраз по Верховному Головнокомандувачу. До Збройних сил довіра як була високою, так вона і залишиться. А от Зеленському прийдеться, ну, відповідати за те, що відбувається власним рейтингом. Маємо закінчувати, Ігоре. Дякую. Спасибі за ваш аналіз. Ігор Рейтерович, політолог у цій частині.